Влітку це місце приваблює місцевих рибалок та прихильників активного відпочинку поблизу води. А взимку хіба що випадкових перехожих. Одному з таких учора довелось діяти сміливо та рішуче. Прийняття швидких рішень для 13-річного Івана – справа не нова. Часто вони були пов'язані з рятуванням. Та загублені собачки – ніщо в порівнянні з учорашньою пригодою. Вона ледь не коштувала життя двом підліткам. Вчора я з другом гуляв, тут ходив. А тут пацани катались на льду. Ви, ну, сюди пішли, все. І слышу крики. Я думаю, що за крики? Значить, дуже громко кричать. Я одразу побіжав спасати. І прохожий парень йшов, підійшов і теж почав допомагати. Вузька місцева акваторія лише на перший погляд здається жаб'ятником, розповідає Іван. Коли побачив хлопців у річці, ті вже добряче наковтались холодної води та не могли самостійно дістатися берега. Я підійшов, все, став на коліна і почали їх витаскувати по одному. Перший такий легкий був, його одразу витащили, а другий потяжчий не мог сам витащити, тому вдвоєм його витащили. Ще чуть-чуть вони би утонули. Мати Івана Ольга нервується і зараз, коли пригадує той полуденний час середи, коли син перестав виходити на зв'язок. Я позвонила сину, звала його на обід. Он довго не брал трубку, а потом поднимает трубку, и у него такой встревоженный голос. Он так дышит, вроде он пробежал дистанцию, и говорит, мы тут скорую ждем, тут ребята тонули. Конечно, говорит, мы их спасали. У него тоже сразу страх, говорю, а с тобой что, как? Он говорит, я мокрый весь. Я говорю, ты домой давай беги, раз мокрый. Он говорит, мы скорую ждем. Ну, в общем, все хорошо, что хорошо кончается. Такої ж думки і медики. Завдяки рятувальникам підлітки не отримали обмороження та відбулися легким переляком. На момент поступлення діти немедленно були переодіти в суху і теплу одежду, согріти, напоїні гарячим чаєм, далі осмотрені врачами. При осмотрі температура тіла і насичення крові кислородом були нормальними. Діти були в сознанні, відповідали на питання, розказували, що з ними відбувалося. В общем-то, состояние розцінювалось як удовлетворительне. І до приїзду родителей мальчики продовжували знаходитися під наблюдением докторів. Сьогодні з Іваном Семетовським зустрілися рятувальники. Від районного управління ДСНС України 13-річний криворіжець отримав подяку. Це дійсно героїчний вчинок, який заслуговує на повагу. Дуже дякую його батькам за належне виховання дитини. Вчинок Івана Семетовського гідний і національного визнання, кажуть криворізькі рятувальники. Його номінують на участь у всеукраїнській акції «Герой-рятівник року». Іван Проводов, Вадим Діденко. Цей день.